Ну от чиста вода, без запаху, без нічого. Віра Ляшук розповідає, її криниця має приблизно 20 метрів глибини, втім дослухались до рекомендацій і воду звідси поки використовують лише в технічних цілях. Ну от у нас стоїть насос і зразу качає до хати воду, але ж вчора так якось повідомив староста, що то не бажано її вживати, пішли і взяли такої води. Ну і не знаю, то закинула сірку в стиралку, більше нічого, тарілки мили, посуду, підлогу, ну не беремо нічого. Валентина Заєць живе одразу біля річки Іква, яку забруднило. Тому, каже, воду зі скважини у ці дні не використовують взагалі, вживають питну воду з пляшок. Добре, що ми не маємо ніякої худоби, бо ну тільки коти, собаки, бо як люди бачили, вчора воду брали, то так само чи якусь скотину на ходу напоїти, то так само, ну, тою мінеральною водою теж не знаю, чи напоять. І свині тримають люди, і худобу, і не знаю. Ну, ми тут такого, вроді, якийсь там сік, як в селі, сік якийсь березовий не збирали, то там тако тільки води взяли, щоб поїсти. Вчора у село привезли 2 фури питної води. Люди приходять брати пляшки не лише для себе, а й для сусідів. Я собі вчора їхав, я собі купив вчора води. Сусідська стоїть, сидить сама, старша жінка, негодна, вона не привезе, я її привезу. І сусідам теж 2 там малих діти. Через потрапляння аміаку в ікву тут загинула риба, каже староста села Роман Пшевлоцький. Риболовлю у селі поки заборонили. Ну, ми навіть зараз спостерігаємо, що течія не слабенька, але риба є на дні. Вон там лежить, і ну, це від якогось отруєння, напевно, що вона поспливала. Повідомили людям, що ні в якому разі не виловлювали рибу і ні в якому разі її не споживали як продукт харчування. Сьогодні в селі зробили повторні заміри з річки, криниць та водогону. Про це розповів голова Кременецької райдержадміністрації Віталій Кудлак. Каже, результатів поки не отримали. Якщо результати будуть позитивні, тобто якщо вода відповідає всім якісним характеристикам, ми знімаємо тоді заборону на користування колодязями. Якщо негативні, тоді зберігаємо до повторних, знову ж таки, будемо робити повторні забори води і далі контролювати. Поки ситуація не нормується, за попередніми оцінками, тобто ну, це повинна за сьогодні-завтра ситуація нормалізуватися. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.